у Сполучених Штатах Америки не підтверджують передачу іранських балістичних ракет Росії з боку Тегерана. Анонсували також там нові санкції проти Росії. Ймовірно, сьогодні ми вже почуємо від адміністрації Байдена деталі цих санкцій. Зокрема, і кажуть, що проти Путіна персонально буде їх запроваджено, і проти його оточення. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що США в найближчі дні оголосять і проти Ірану додаткові санкції через передачу саме балістичних ракет або намір передати їх Росії. Це все Кірбі оголосив на брифінгу якраз минулого дня, 22 лютого. Іранці, як ми знаємо, володіють кількома типами балістичних ракет середньої дальності, більшої дальності. Це Фатех і Зольфакар. Назви цих ракет саме такі. І от дуже Москва хоче їх отримати. Вже північно-корейські ракети росіяни отримали, і ці ракети не витримують, скажімо так, жодної критики, адже є надзвичайно ненадійними і неточними. Часто вони падають, просто не долетівши до цілі, навіть гірша якість, ніж у самих росіян. А ось іранці нібито мають кращі показники, кращі стандарти якості, якщо можна такий термін застосувати саме до цього випадку, до озброєння, яке Тегеран може передати Москві. І ось у Сполучених Штатах заявляють, що найближчими днями проти Ірану вже будуть запроваджені так чи інакше додаткові санкції через постачання Росії безпілотників, інших технологій для використання у війні проти України. Тому санкції так чи інакше будуть однозначно, але також Кірбі попередив, що надання балістичних ракет з боку Тегерану Москві приведе до ще більших санкцій, жорсткіших, хоча США поки що не бачили підтверджень того, що це вже відбулося. Нагадаю, що раніше інформаційне видання Reuters опублікувало матеріал, де стверджували його автори про те, що приблизно 400 ракет Іран балістичних ракет передав Росії, хоча жодна поки що ракета не була застосована для ударів по Україні, в ході ударів по Україні, і підтверджень того, що Росія володіє цими ракетами, поки що достеменних немає. Однак бачимо, що загроза ця зберігається. І вже приклад, власне, Північної Кореї, бачимо, підштовхує Іран теж діяти більш зухвало і передавати все більше озброєння Москві. Тож небезпека зберігається і потрібно пильнувати за цим питанням. Також Угорщина вирішила розвинути, що називається, зробити новий крок у своїх відносинах із Іраном. І голова Міністерства закордонних справ Угорщини Петер Сірто відвідав Тегеран учора, здійснив візит офіційний до Тегерана, там зустрівся із своїм колегою, головою іранського МЗС Хосейном Еміром Абдоллахіаном. І попри те, що Іран надає Росії вже тривалий час і шахеди, і іншу допомогу збройну росіянам у війні проти України, Сірто аж ніяк це не збентежило, він навіть не згадав взагалі про цей аспект, скажімо так, зовнішньополітичних відносин Ірану, те, що Іран є фактично співучасником російської агресії і спричиняє все більш руйнівні удари по Україні, тим способом дестабілізуючи безпекову ситуацію загалом в Європі. Угорщину, схоже, це абсолютно не хвилює. Ми знаємо, що Орбан продовжує розвивати свої відносини і діалог з Путіним. І бачимо, що ще один крок до наближення до такої собі вісі зла Угорщина робить, відвідуючи бізнес-форум в Тегерані, якраз делегацію на чолі з міністром закордонних справ. Підписували економічні угоди в ході цієї зустрічі, в ході цього візиту, тобто економічне співробітництво, нібито Угорщину цікавило. Фармацевтика, охорона здоров'я, харчова промисловість, про озброєння не йшлося. Ми розуміємо, що такі контакти якраз в оборонній сфері не вітаються з боку країни НАТО, скажімо так, загалом в Альянсі, Угорщина в НАТО поки що перебуває, і сподіваємося, що буде залишатися, і ситуація в країні політична зміниться найближчим часом. Однак поки що таких ознак немає. Бачимо, що уряд Орбана продовжує контактувати з тими країнами, які є диктатурами або авторитарними режимами. Китай, Іран, ось вони вектори зовнішньополітичного руху Будапешта останнім часом. Тобто тут абсолютно себе поводить інакше від інших європейських країн Угорщина.